Країна би не потягнула ще одні вибори навесні, тим більше, що дійсно немає затвердженого бюджету, і знову ж таки з 23 числа мав би стартувати виборчий марафон на місцеві вибори з залученням людей до виборів і так далі. Але коштів на це не передбачено ні бюджетом, нічим іншим. Через то дуже правильно і раціональне рішення.